На його батьківщині не прийнято фанатично поклонятися своїм героям, але ім'я цієї людини відомо кожному голландцеві. Він не шкодував зусиль на пошуки північно-східного шляху в Індію та Китай, відважно та наполегливо прагнучи поставленої мети і залучаючи з собою інших. Цього голландського мореплавця звали Вілем Баренц. Він народився в 1550 році. Його батьки були незнатного походження і прізвища не мали. Самого Вілема називали Баренцзон, тобто син Баренца. Сім'я жила в голландському острові Тер-Шилінг, і хлопчик з дитинства полюбив море. Вчителем Баренца став видатний математик-географ і теолог Петро Планцій. Він навчив Вілема складати географічні мапи та користуватися навігаційними приладами. Разом зі своїм учителем юнак виходив у море. За допомогою Планція Вілем Баренц підготував працю під назвою «Новий опис і атлас Середземного моря». Один з розділів цієї книги був присвячений мистецтву мореплавання та складання мап. В 16 столітті Голландія стає провідною морською державою і прагне налагодити торгівельні зв'язки з Китаєм та Індією, які були багаті шовками, чаєм, спеціями, слоновою кісткою та золотом. Однак шляхи на схід через Атлантику та Індійський океан контролювали англійці, португальці та іспанці. Залишалося знайти прохід навколо північного узбережжя Європи і Азії. Натхненником північної експедиції став учитель Баренца Петро Планцій. Голландія зробила 3 спроби штурму північного льодовитого океану. Одним з кораблів командував Вілем Баренц. В 1594 році він пройшов уздовж західного узбережжя Нової землі. На одному з островів моряки знайшли 2 хрести – сліди перебування російських поморів. Однак продовжити шлях не дало змоги сковано льодами море. Друге плавання було зроблене через рік. Цього разу 45-літній Вілем Баренц був головним штурманом експедиції і командував одним із 7 кораблів. Флотилія мала намір рухатися на схід, неподалік від берегової лінії. Але вже в серпні вона була зупинена льодами поблизу острова Вайгач. Палуби і щогли обмерзли, натягати вітрила було практично неможливо. Капітани 6 суддів вирішили повернутися додому, тільки Баренц заперечував. Однак він підкорився думці більшості. Голландський уряд відмовився від подальших пошуків північно-східного проходу, хоча й призначив премію тому, хто відшукає цей шлях. Фінансувати пошуки вирішили купці. Вони спорядили 2 судна, які 18 травня 1596 року покинули Амстердам. 46-літній голландський мореплавець Вілем Баренц у складі 3-ї експедиції знову відправився на пошуки північно-східного проходу в Китай. Баренц мав репутацію людини, готової на все заради досягнення поставленої мети. Але купці не хотіли ризикувати своїм вантажем. І, не довіривши йому посаду капітана, призначили Баренца штурманом. Вілем повів флотилію на північний схід. Через місяць моряки відкрили острови, де покриті льодом гори піднімалися від самої води. Архіпелаг назвали Шпіцберген, що означає «гори з гострими піками». Одне судно залишилося його обстежити, а на іншому невтомний Баренц з командою з 17 чоловік направився до Нової землі. І у серпні 1596 року досяг її північного краю. Баренц назвав її мисом бажання в надії бачити вільну від льодів воду. Але раптом дозорний матрос закричав «Бачу лебедів на морі!» – це були перші крижини. Незабаром море стало замерзати на очах у моряків, і корабель потрапив у крижану пастку. Тріск обшивки судна викликав жах. У бухті Крижана гавань мандрівники зійшли на берег. Почалася перша в історії арктична зимівля європейців, що тривала 10 місяців. З корабельних дощок моряки побудували зимівельний будинок і назвали його «благополучне житло». Однак запаси хліба, солонини і вина були невеликі. Крім того, голодні білі ведмеді знищували припаси та нападали на людей. У мореплавців не було теплого одягу. Вони опинилися на зимівлі в європейському одязі та дерев'яних башмаках. Вогонь у будинку підтримували безупинно. Учасник зимівлі Гаррі Дефер писав: «Сидиш біля вогню так близько, що починають прогоряти підошви взуття,
а спина мерзне і покривається інеєм. Однак Вілем Баренц, як і раніше, був енергійним та життєрадісним. І у важкі хвилини з будь-яким питанням всі зверталися саме до нього. Він допомагав замінникам зберегти бадьорість духу. Щоб не загубити лік часу, моряки дбайливо заводили годинники, поки їхній механізм не замерзнув. Безжурні замінники грали в хокей, гольф і перечитували книги. Багато винайдених голландцями способів боротьби з холодом, голодом і тугою перейняли наступні дослідники Арктики. Коли наступило полярне літо, з'явилася надія на швидкий порятунок. Але багато моряків були хворі цингою, і серйозніше за всіх сам Баренц. Він був такий слабкий, що його довелось перенести в човен на руках. Витримавши довгу полярну зиму, душа експедиції Вілем Баренц помер за 6 днів після відплиття зимівлі 20 червня 1597 року. Ця подорож Вілема Баренца стала останньою голландською експедицією, спрямованою на пошуки північно-східного проходу з Атлантики в Тихий океан. Тіло відважного капітана прийняло море, яке через 250 років назвали Баренцевим.